Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Знайомство зблизька». Сьогодні гостем нашої студії є Добровлянський сільський голова Василь Іванович Кучерак. Василь Іванович вже очолював Добровлянську сільську раду, а минулого року на виборах до місцевих сільських та селищних рад громада села знову надала йому кредит довіри. Він, як ніхто інший, знає проблеми села та шляхи їх вирішення. Чим зараз живе громада села, які ставить перед собою першочергові завдання, як вирішуються нагальні питання Добровлянської сільської ради? Про це у нашій розмові із Василем Івановичем Кучераком. Я вітаю вас, Василю Івановичу, у нашій студії. Знаєте, щоб там не казали, а робота в органах місцевого самоврядування ніколи не була розміреною, спокійною та передбачуваною. Що не день, то якісь нові справи. Справи важливі. Скажіть, будь ласка, з чого починається День сільського голови? Дякую за запрошення. Роботи в сільській раді завжди є, була і буде. І мені здається, що ця робота круглодобова. Бо буває, що і вночі піднімають люди, в чому є необхідність. І я вважаю, що якби я цього не хотів, встаєш, йдеш і вирішуєш ті чи інші питання, тому що це є село, і мені здається, що якби не було ніяких проблем, це, мабуть, не цікаво було жити. Але дай Бог, аби були такі проблеми, щоб вони вирішувалися, і не дай Бог, щоб не втрачалися людські там життя, щоб не було ніякого, не дай Бог, каліцтва, аби все було добре. Проблеми є земельні, проблеми є, не можуть поділити люди житлову площу. Проблеми є вибирання піщано-гравійної суміші. Проблеми є, вивозять сміття. Хоча ми вже вирішили, я вважаю, це питання в деякій мірі, тому що ми заключили договір і централізовано вивозимо сміття. По крайній мірі, стараємося там раз у місяць машину організувати, щоб вивозили сміття централізовано. Якщо люди кажуть, що треба там перед святами, можливо, два рази треба буде заказати машину, щоб люди не вивозили сміття все-таки десь на річку там чи в інші місця, тому що потім приходиться брати техніку і це сміття копати ями і його просто-напросто завозити піщано-гравійну сумішу, щоб навіть не було видно, що воно там було. А з якими проблемами все ж таки найчастіше до вас звертаються люди? Земельні питання, питання меж, питання ФОС, дехто викопав, дехто навпаки взяв, засунув. Питання, щоб вода сходила з населеного пункту відведення води. Багато є питань. Зараз ми, по крайній мірі, хочемо дозакінчити освітлення сільських вулиць, тому що освітлення є по центральних вулицях. А по пандецитах, будемо так говорити, нема. Люди приходять, теж жаліються, що темно, не видно, куди йти, є калюжі, треба завозити дороги. Є проблеми. Були, є і будуть. Так, в роботі сільського голови немає дрібничок. В цій роботі все важливо, але на що ви робите все ж таки акценти? Яка головна проблема стоїть перед вами? Село під містом. І мені здається, що це є перспективне село, і я б хотів, щоб воно було в мене як асфальтові дороги по селі, щоб люди собі могли прогулятися там, молоді мами з візочками, щоб в селі, хоча зараз мені здається, що треба буде робити якісь групи ДНД, чи як, у нас теж крадіжки зараз ночі, так, мабуть, в всіх селах. Тому що люди не роблять, а за що жити треба. В принципі, люди виживають. І таким макаром йдуть, людей просто заставляє доля йти і красти. Хоч це, я вважаю, це не вихід з положення. На перспективу, я думаю, зробити в селі, я кажу, асфальт по дорогах сільських. Хотів зараз центральну дорогу дякувати начальнику дорожнього відділу Івану Бойку, що він
поробив ремонт центральної дороги, це вже немаловажно. Ну і я думаю, що ще треба буде до кінця довести дитячий садок. Він у нас, в принципі, є. Але ми б хотіли його удосконалити, можна сказати. А що із задуманого, можливо, за цей невеличкий період вже вам вдалося зробити? Ну, за цей період часу, чистимо фоси, міняємо труби на більш спроможні, щоб вода пройшла. Бо всюди були труби там маленького діаметру, і люди жалілися, там десь вода не проходить, там вода не проходить. Завозимо дороги, де необхідно. Тож люди приходять, треба там машину піщано-гравійної суміші. До кінця треба довести газифікацію на новобудовах. Зараз питання стоїть, щоб в школі покласти вікна металопластикові, тому що, мабуть, ще і половину вікон не вставили. Хотілося б, щоб все-таки зробили там в школі ці металопластикові вікна. Зробити ремонт, кажу, у медичному пункті. Хочеться дівчатам провести воду гарячу, холодну, тому що вони відрами носять її. Це в 21 віці, я вважаю, що це не так би мало бути. Мала би бути цивілізація. Зараз багато роботи є біля православної церкви. Люди приходять до мене, треба і піщано-гравійної суміші привезти, і треба землі привезти. По крайній мірі, я себе відповідальність не знімаю, буду старатися, щоб зробити. Дякую, Василю Івановичу. Скажіть, будь ласка, чи вистачить коштів вам на втілення задуманого? Охарактеризуйте в цілому бюджет на 2016 рік, адже є такі сільські ради, які навіть не мають коштів на забезпечення заробітної плати своїм працівникам. Ну, в нас, Богу дякувати, сільська рада, можна сказати, що гроші має. Це, мабуть, одна із сільських рад, я би так, може, буду багатослівний, що ми маємо гроші. Дякую, тепер виділила районна адміністрація 100 тисяч аж на ремонт в школі опалення і 20 тисяч на ремонт у медпункті. На зарплату, нас, Богу дякувати, гроші є. Зараз ми робимо ремонт деяких кімнат в сільській раді. Проблем, Богу дякувати, з фінансуванням немає. Все добре в нас з зарплатою і взагалі в цілому з грішми. Дякую. Майже у кожному селі є така актуальна проблема, як дороги. Чи питання бездоріжжя стоїть актуально і у вашому селі? Ні, у нас бездоріжжя, Богу дякувати, немає. У нас дороги всі, в той час, коли я був сільським головою, перший раз, то ми завезли всі вулиці. Зараз, звичайно, що за ними потрібно було дивитися, тому що ви самі знаєте, що є так, як знос металу, так є знос і дорожнього покриття. Коли їх вже дороги давно не робили, воно, звичайно, що воно зношується. Я кажу, що центральна дорога в нас зараз зроблена. У перспективі ми б хотіли, всі дороги в селі завезені піщано-гравійною сумішу. Десь є, що треба там машини, дві, там 5 машин завезти. Я думаю, що ми домовимося з районною держадміністрацією, я напишу спеціального листа, дадуть дозвіл, хоча зараз з 1 квітня не можна буде нічого робити на річці, тому що йде якраз нерест. Трошки буде тяжко, звичайно, але після нересту, я думаю, що дадуть добро, і ми позавозимо вулиці. А у перспективі, я думаю, я вже казав, що ми хочемо зробити асфальтові дороги.
Дякую, Василю Івановичу. Нещодавно голова Калузької районної державної адміністрації Наталія Бабій проводила нараду щодо несанкціонованого вибору піщано-гравійної суміші у Калузькому районі. Як відомо, село Добровляне розташоване на березі річки Лімниці, яка є і місцем його незаконного вивозу. Що ви можете сказати на це питання? Ми стараємося, щоб не вивозили піщано-гравійну суміш. Може, десь хтось там заїде, машину дві візьме для своїх потреб. Так масово тільки от вивозили, але вони мали, в принципі, договір підписаний попередньою ніби головою сільської ради Марією Васильівною. Мали підписаний договір, якщо не помиляюсь, навіть до 2017 року. Зараз вони техніку забрали, тому що вони і не можуть брати піщано-гравійну суміш, тому що з першого квітня буде нерест, і будь-які роботи на річці проводити заборонено. А наскільки село Добровляне є інвестиційно привабливим? Які підприємства ведуть діяльність на території вашої сільської ради? Я хочу сказати, що у нас зареєстровано підприємство Романа Любенка. Він на ТЕЦі має свою фірму. Я би йому навіть хотів подякувати, користуючись нагодою по телебаченню, що він неодноразово допомагав. Навіть наш хлопчина помер був, то він домовину давав за свій рахунок, хрест давав. Давав транспорт, як треба було поїхати навіть на Київ, привезти дитинку у Добровляне. Він дав теж транспорт і заправив машину, і підприємці дали гроші необхідні на заправку машини. У нас є 4 магазини. У нас є на колгоспі Іван Васильович Серман має фірму відкриту. Тепер Яцишин робить теж хрести. Михайло Жунірович скоро, я думаю, вже завершає документи по будівництву гаражу на території села. Звичайно, хотілося б, щоб щось більше підприємців залучати, аби відкривалися якісь фірми, бо це йде, звичайно, у податок, і від цього, звичайно, що селось розвиває більш потужніше. Все ж таки, якийсь доважок до сільського бюджету є? Звичайно, так. Коли працюють підприємці, коли відкриваються якісь бізнесові фірми, тоді і розвивається село само собою. Тому що це йде в бюджет села, і є певне фінансування, і можна щось робити. Дякую. Не можу не запитати таке актуальне на сьогоднішній день запитання, як об'єднання територіальних громад. Скажіть, як ставляться до ймовірного об'єднання жителі Добровлян, і який саме формат об'єднання розглядається як найбільш прийнятний? Об'єднання із сусідніми селами чи з містом Калуш? У нас вже було, в принципі, так як референдум. Ходили по селі, там збирали підписи, куди люди хочуть з'єднюватися, з якими селами. Тобто, я вважаю, що від мене це абсолютно не залежить, тому що мене люди вибрали, і я маю, як люди скажуть, так буде. Моя думка, це однозначно, що не буде. Я один сказав, але як вирішить громада, будемо так говорити. Громада вирішила, що ми приєднаємося до села Новиця. Тому що туди набагато легше людям добиратися, там, чи по довідки, чи по різні інші там документи, як треба буде. І воно так, Новиця більш так географічно розположена, що туди людям краще добиратися, зручно добиратися, будемо так говорити. Звичайно, що ми б хотіли в себе, щоб була ніби центр. То воно, в принципі, так і з Рабівки люди би їхали там чи з Завою, чи з Підмихайля, там, чи з Новиці, чи з Бережниці, чи з інших сіл. Але ми просто фізично не зможемо зробити, тому що в нас приміщення мале. Так що наші люди все-таки вирішили робити центр Новиці. Дякую. І на завершення, які у вас плани на майбутнє? Плани на майбутнє, планів дуже багато є. І тільки дай Бог, щоб вони увійшли в реалізацію. Зараз починається весна, хочемо бородити новий цвинтар, хочемо його обсадити маленькими ялинками, ми вже домовилися. І теж собі думаю, посадиш ялинки, треба буде якось дивитися, тому що не виключно, що хтось прийде і повимикає їх, там пару ялиночок для себе, собі додому. Тобто хочеться, я кажу,
От приїжджали до мене підприємці, які встановили світло, то закінчити освітлення вулиць всіх. Ну, багато є. Укріпити береги хочеться, тому що це теж дуже болюче питання. Вода вривається в село. І не дай Бог, я вже написав, в принципі, у всі інстанції в район, в область. Я думаю, що буде якась реакція, це однозначно, що дадуть фінансування, і я думаю, що літом будуть кріпляти береги. Бо, як не дай Бог, ще одної такої повені, як була у 2008 році, це буде для села катастрофічно. І на завершення, що би ви побажали нашим телеглядачам? Ну, користуючись нагодою, я хочу своїх односельчан привітати з пасхальними святами, жителів району Калуша, зрештою всю Україну, побажати всім здоров'я, терпіння, мудрості, побажати, звичайно, достатку. Ми надіємося, що в державі все зміниться на краще, і ми будемо набагато краще жити, як ми живемо цих 25 років. Дякую. Дякую, Василю Івановичу, вам за розмову. Я бажаю, щоб все задумане вами втілилося в життя. Здоров'я вам, вашій родині. Дякую. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні я спілкувалася з Добровлянським сільським головою Василем Івановичем Кучераком. Нехай вам щастить, на все добре, до побачення.